4 лютого Дніпропетровський академічний театр опери та балету запрошує на казковий балет «На дві дії» на музику Петра Чайковського «Лускунчик» за мотивами казки Ернста Гофмана «Лускунчик і мишачий король». Лібретто Маріус Петіпа. Це чарівна історія про перше кохання, честь, гідність, підступність. Про мишачого короля і про те, що справжня краса народжується в душі і серці кожного. У зв'язку з гастролями оркестру вистава йтиме під фонограму. Початок о 19-й годині. Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Яворницького запрошує на виставку «Чаювання. Історія, атрибути, традиції». На виставці представлено близько 250 експонатів із фондової колекції історичного музею, серед яких вироби для чайних церемоній європейського та вітчизняного походження, самовари, заварочні чайники, вершківники. Експозиція доповнена картинами на відповідну тематику, які для виставки надав Дніпропетровський художній музей. Експозицію можна оглянути до 20 лютого. Музей «Літературне Придніпров'я» запрошує на виставку живопису Світлани Лодіної «Дикі трави». В експозиції представлено 20 робіт. Світлана Лодіна не тільки художниця, але й психологиня та дизайнерка. На її думку, природа – надихаюче, зцілююче джерело. На полотнах, написаних олією, яскраві польові квіти. Серію «Дикі трави» мисткиня створила, надихаючись природою рідного краю, творчістю імпресіоністів та фовістів. Експозицію можна оглянути до 29 лютого. Дніпропетровський художній музей запрошує на виставку «25 відтінків металевого». Це унікальний творчий експеримент, який об'єднав у собі оригінальні ідеї митців із Дніпра – художника Валерія Сосни та скульптора Ігоря Василенка. 25 творів поєднують внутрішні напруження і переживання, що властиві сучасній людині. Сублімуючи і пропускаючи крізь себе відчуття і настрої світу, митці відображують їх у своїй творчості. Експозицію можна оглянути до 9 лютого. Дніпровський технічно-історичний музей машини часу запрошує на виставку «Схід-Захід» до 30-річчя падіння Берлінського муру. В основі експозиції – історія штучного розподілу Німеччини навпіл, що сталося після Другої світової війни. На виставці представлено близько 50 автоекспонатів, більше 200 предметів побуту, дитячі іграшки. Виставка працює щодня. Виставка пожежно-рятувальної служби Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області запрошує дізнатися більше про історію створення, становлення і функціонування пожежної охорони, рятувальної служби та цивільного захисту. Оглянути експонати можна у будні дні з 9 до 17 години за адресою вулиця Савченка, 2. Вхід вільний.